От Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України, винесе на наступному засіданні уряду подання президента щодо звільнення вас з посади голови Київської міської державної адміністрації. Чи вбачаєте ви в цьому взагалі таку собі боротьби за крісло мера? Я ще раз хочу сказати, це питання не боротьби за крісло мера. Це питання більш глибше. Це питання місцевого самоврядування. І хочу ще раз підкреслити, що стосується президента, що стосується уряду. Я тільки вчора зустрічався з представниками Європейської хартії самоврядування і хотів зачитати деякі речі, які були озвучені. І в їхньому звіті окремо підкреслюючи, що вплив президента та уряду на місцеве самоврядування прямо суперечить Європейській хартії. Також підкреслюється, що державне та муніципальне повноваження обмеження – це пряма загроза подальшої децентралізації та розвитку місцевого самоврядування. Це Європейська хартія самоврядування, міжнародні експерти, які взагалі не заангажовані. І питання не крісла, питання більш ширше, питання того, для чого тоді самоврядування? Для чого обирати мера? Давайте будемо спускати зверху людину, яка відповідає підзвітня тільки президенту. Ми говоримо про самоврядування, де громада обирає людину, якій довіряє, і людина звітує перед громадою відповідно тих декларацій, які на виборах він презентував, що обіцяв змінити, що обіцяв реалізувати. І в цьому напрямку, взагалі, це дивна ситуація. Такого нема в жодному європейському місті. В жодному місті сучасних країн такого нема, де людину призначають, а не обирають. Добре, які тоді від цього плюси? Тим, Плюси? хто цього хоче. Ну так зрозуміло, що Плюси, хоче президент. 100% повний контроль над містом, над громадою і так далі. Одне людина. І ми знов повертаємося до авторитаризму. Знаєте до чого? Коли ми всі залежні від настрою одної людини, з якої ноги вона зранку прокинеться і встане.